У нас була конференція ЄС минулого тижня, і ця тема дуже активно обговорювалася. І один з експертів сказав, що Україну ніколи не візьмуть в НАТО, тому що так автоматично країни НАТО імпортують собі проблеми з Росії. На що власне Яценюк відповів, що ви вже всі маєте проблеми з Росією, тобто втручання в вибори в Штатах, ймовірні там Франції, загрози кібербезпеці, кілька конфліктів. Тобто, фактично, Росія має конфлікти з усіма своїми сусідами, заморожені військові, тобто в них одні не тільки в Україні. Тобто НАТО може бути гарантією знову ж таки української безпеки і вирішення конфлікту на сході, і повернення Криму. По Крим також забувати не слід.